величезного громадського радіо. Я сіла перед мікрофоном, а це ж Трамп, Хіларі, і це все. Ми запитуємо, зокрема, Любомир дуже любить спілкуватися. Я, чесно кажучи, я дуже люблю такі жорсткі розмови, так? Чи душі, чи підготовки. Там колись запитань теж залежить. Яким би це було одне слово? Колектив. От громадське радіо сильне. Команда. Ну, або якщо не бюрократичною мовою, а мовою піар-департаменту, то команда. Ну, тому що ми тут всі зібрались такі, чесно кажучи, це є головне, що є на громадському радіо, це те, що ми тут є. Всі такі несподівані. Але разом якось ми уживаємося і разом це команда або колектив. Приєднуюсь до слова команда, тому що у нас працюють дуже різні люди. Наприклад, у нас є Лариса Денисенко, яка відома письменниця і правозахисниця. У нас є наш засновник, співзасновник Андрій Куликов, який пішов з телебачення, от започаткував власне громадське радіо. У нас є прекрасна Ірина Славінська, у нас є Іра Соломка, яка працює в РПР. І всі дуже різні, і от цей котел різноманітності робить нас такими унікальними і класними. У нас постійно така атмосфера, не знаю, дружності. От якби був Куликов, він би сказав, що це радіо. Радіо. От у нього є слово радіо, і він вважає, що саме радіо – це ідеальна форма, в якій можна, яка фактично є суттю цієї організації. Одним словом, то я би охарактеризував тут свобода, так? У нас нема заборонених тем, і деколи, коли я теоретично як редактор можу сумніватися, я завжди там можу подзвонити до Кирила, він не каже не брати, але каже, будь обережний, наприклад, теоретично. Так, є хороші теми, які, можливо, в інших засобах масової інформації не дадуть висвітлювати. Тут все дають висвітлювати. Незалежність, тому що журналісти громадського радіо не знають, що таке цензура, не знають, що таке темники, не знають, що таке заборона тієї чи іншої теми. Любомир в цьому абсолютно прав. І тому незалежність важлива, тому що ми ж знаємо, яка складна ситуація в Україні, і ми знаємо, як люди беруть інформацію з тих чи інших засобів масової інформації і не перевіряють її. Наприклад, нещодавно, вчора буквально, мені подзвонили в ефір в прямий, я ранкову хвилю вела, слухач каже, там розкажіть те, а ще скажіть, як там бойові дельфіни в Криму? Тобто ви розумієте, так, що це фейк, який просто, жарт, але ЗМІ підхоплюють, люди довіряють і не перевіряють інформацію, яку чують, і несуть її далі. Як би ви зараз охарактеризували якісь настрої, стани суспільства, можливо, якісь психологічної точки зору, тобто це, не знаю, якийсь градус агресії чи градус чогось, прагнення миру, тобто про що зараз суспільство? Люди втомлені і від новин, зокрема, і від політики, і від поліції, і люди втомлені від Росії, від агресії, від війни, від цього втомлені. Я не знаю, що треба зробити, щоб трошки розворушити людей, щоб вони ще у щось повірили заново, але це дуже складно. Ми були у парку корупції, який відкрили, так, в парк, в цьому ботанічному саду, і там треба наклеєчку наклеїти, тобто, чи вірите ви, що Україна може подолати корупцію. Так я здивувалася, тому що там чорні були наклеєчки ні, а жовті так. Цей плакат, майже весь чорний. Люди не вірять, не вірять і не хочуть, мабуть, вже в щось вірити, тому що їх багато обманювали. І засоби масової інформації в тому числі обманювали. Ситуація непроста. І ми це все через всю студію, цей потік, він проходить, ці всі люди. Але знаєте, ми насправді намагаємося також запрошувати тих людей, які знають, що робити, які хочуть щось робити, які вже щось зробили. Тобто не тих людей, які просто сидять там, все одно, все так. Все зрада, так? Так, зрада. Тобто насправді ми намагаємося запрошувати тих людей, які чогось прагнуть, і які знають, кожен там на своєму місці, десь в своєму якомусь секторі, він намагається вирішувати ці проблеми.
і вирішує їх. У нашому суспільстві є дуже багато зради, якщо так говорити. У нас так ситуація міняється. Наприклад, хто був в опозиції, то він критикував. Коли опозиція у нас приходить до влади, то все добре. І от у нас все просто чергується в Україні. Одні змінюють інших. Я це називаю так, що у нас в країні змінюються карти, але колода залишається ця сама. Так? І це найбільша проблема країни. Я вважаю, потрібно якось поламати, там, змінити колоду, ми говоримо. Хтось це називає там зміною системи в країні. Однак ті люди, які до нас приходять, і, наприклад, і ті, які говорять, я особисто як журналіст, я бачу, в нас є колосальна проблема з кадрами в країні. У багатьох галузях. Так, наприклад, це добре, що багато людей, які приходять до нас, вони говорять, вони беруть відповідальність, але нашій країні справді не вистачає хороших кадрів, і так я сказав, усіх галузів. Це торкається всіх галузей. І хтось кращий, хтось гірший, наприклад. Однак, я думаю, що ми допомагаємо людям навіть через тих людей, які, можливо, там не мають достатньої кваліфікації для чогось, все-таки повірити в наступний день, що ця країна може відбутися, так, за великим рахунком. Дійсно, люди втомлені, але з іншого боку є і позитивні приклади. От на громадському радіо нещодавно стартувала кампанія зі збору коштів на такій платформі колективного фінансування в проєкті «Спільнокошт», і ми там зібрали буквально за 2 тижні більше 100 тисяч гривень. Це внески від наших доброчинців, від наших слухачів, які вірять в незалежне ЗМІ, вірять в незалежне радіо і передають нам ці кошти, і це дуже цінно, як на мене. Виклики для працівників громадського радіо, для самого громадського радіо. Те, що люди дуже часто не хочуть знати правди, хочуть більше розважатися, а закривають очі на ті речі, які в майбутньому зроблять їхнє життя гіршими. От, я думаю, що це найбільший виклик, це інертність людей, які не хочуть самостійно думати, які хочуть, щоб за них хтось щось робив, а вони хочуть, щоб влада вирішувала всі їхні проблеми. Вони хочуть, щоб їм все було дешевше з усіх боків. Я думаю, що це найбільша проблема. А це люди, які не розуміють, що вони самі мають змінювати своє життя на краще. Ми намагаємося акумулювати тих людей, які можуть змінювати самостійно, які хочуть це робити. Виклику громадського радіо – це конкуренція з популярними ЗМІ, з телевізорами, з каналами, у яких є власники, олігархи і політики, у яких є дуже багато грошей на рекламу, на промоцію, на все інше, на гарну картинку, яка людей захоплює, вони слухають новини по тим самим нашим відомим українським каналам і не слухають, наприклад, новини на громадському радіо, щоб порівняти, так? Тому що у них є телевізор. А у нас немає грошей, щоб робити таку велику рекламу. На загал виклики перед журналістами, перед суспільством є великі, тому що дуже багато інформації. Зараз взагалі робота журналіста, вона з одного боку вона полегшена є і набагато важче, тому що всього є багато і з того потрібно вибирати. Однак, коли ми говоримо про суспільство, я не є такий оптимістичний, наприклад, як шеф-редактор. Так? Чому я скажу? Ми там робимо програму, наприклад, де перевіряємо висловлювання політиків, це правда проти політиків, потім ти коли через тиждень дивишся на рейтинг, і ти такий думаєш, ну йо-моє, ну ми ж про це розказували. Ну як так можна за великим рахунком, так? І люди одні й ті самі, наприклад, коли ми подивимося на рейтинги, ну при владі одні й ті самі люди, 20 років там, наприклад, так, вони сидять теоретично, і вони знову претендують на якісь високі посади. В українських реаліях люди коментують, які взагалі не розбираються в тому питанні, так, не знаю, там якийсь діджей може коментувати про постачання зброї Росією на Донбас. І от сама інформація, вона викривлюється, журналістика, вона дуже сильно девальвується, люди дивляться на цей весь цирк,
і не знають, кому довіряти. Ну, це проблема глобальна, на мою думку, в Україні. Вона існує. От, громадське радіо, ми принаймні стараємося кликати спікерів, які принаймні дотичні до тих тем. Є власник, там, чи олігарх, чи бізнесмен, чи політик. Він приходить і говорить, да, там, ви там робите якусь свою журналістику, а потім він говорить, так, це ми даємо в ефір, це не даємо в ефір, і ти робиш те-то або те-то, або наш фокус на цей місяць такий-то. А в нас такого немає. І з одного боку, оця лінійна низова структура, вона класна, а з іншого боку, це велика відповідальність. Громадське радіо – це взагалі унікальна така структура, це низова ініціатива, і це журналісти, які в якийсь час вони відмовилися від непрозорих схем медіа і заснували от, власне, свою редакцію. І оскільки в Україні дуже мало прикладів, як це має працювати, то ми теж робимо дуже багато помилок, не в сенсі якоїсь редакційної політики, а в сенсі, як збудувати команду, яка має лінійну структуру. У нас немає начальників, вони є, але кожен відповідає за свою частинку роботи і намагається робити do my best, найкраще. І от мені здається, ось цей челендж для нас, для команди Громадського радіо, це навчитися робити незалежне ЗМІ, і робити це якомога ефективніше. Я пишаюся нашим проєктом «Громадське радіо в твоєму місті». Це коли ми їздимо з колегами по всій Україні, зустрічаємося з тими людьми в тих містах, де громадське радіо не мовить на частотах. У нас не так багато частот, переважно вони на Донбасі. Я вважаю, що це дуже класний проєкт, тому що ми зустрічаємося просто обличчя до обличчя з людьми, запрошуємо їх до нас в ефіри, і вони можуть задати запитання. Ми запрошуємо місцевих активістів, місцеву владу, де ми запитуємо, зокрема, Любомир дуже любить спілкуватися з місцевою владою. Я думаю, що це дуже хороший проєкт, коли ми просто спілкуємося з людьми, і вони запитують те, що їх цікаво. Ми даємо їхні проблеми на всю Україну. Да, окей, я думаю, що це не дуже такий рейтинговий продукт, але для них це подія. Який це механізм дати точку зору тих людей, які на Черкащині, вони кажуть, що вони працюють в шкідливих умовах, у них там якісь, просто на виробництві у них шкідливі умови, і як це вирішувати. Вони у нас говорять це в прямому ефірі, розумієте? Таких багато у нас прикладів. Я би не хотів там виділяти якісь проекти, яким я пишаюся. Я, чесно кажучи, я дуже люблю такі жорсткі розмови, так? І я, як ведучий, я дуже люблю спікерів, які стараються мене, як журналіста, поставити на місце. От чесно вам скажу, я починаю відчувати такий азарт, я просто розумію, що людині цікаво зі мною. Багато, наприклад, я не хочу говорити на загал там про якісь проекти, я хочу там, наприклад, про розмови, так? Я люблю, коли люди розуміють, що говорять, можуть за свої слова відповідати, незважаючи навіть на те, що я стараюся їх загнати в будь-який кут, там в якийсь кут глухий, так? Наприклад, там чи розмовою, це незважаючи ні, чи він є політиком, наприклад, чи експертом, тому що я вважаю, також було кілька випадків, наприклад, що експерти виходили від мене злі, так? Тому що вони часом думають, що коли в нього є там приставка експерт, це означає, що в нього має бути тепла ванна, так? Але коли ти розумієш, що експерт, він в принципі перед собою не експерт, то ти людям також мусиш дати зрозуміти, що людина трохи дурниці говорить. Це твоє покликання за великим рахунком як журналіста. І так як сказав Кирило, наша функція є доносити інформацію, так? Висвітлювати її, щоб люди її чули, слухали і вже потім думали. Я принаймні надіюся, що моя робота як журналіста, вона якось виконує цю функцію, що через розмову людина зможе краще зрозуміти тему, можливо, яка її цікавить, і розібратися в якійсь проблемі чи не проблемі цієї країни. Якщо ми заробляємо будь-які гроші, ми їх спрямовуємо на виробництво нового контенту, нових продуктів. А також у нас дуже багато програм, які волонтерські. Наприклад, «Звільніть наших рідних», програма про політв'язнів українських та полонених. І це вже рік виходить абсолютно волонтерський проєкт. Після
Наших ефірів було відкрито декілька кримінальних справ, це я точно знаю. Та розкажи, де що це? Я знаю, що щось було у Ромалійської, знаю про свій ефір. В мене був ефір з хлопцем, який виїхав з Криму, його там переслідували через те, що він був з проукраїнськими поглядами. І він балончиком цим з фарбою намалював «Слава Україні» десь на стіні в якомусь дворі, а його переслідували давно, і ось це було з приводом того, що його засудили до адміністративної відповідальності. Ну і там довга така історія була, те, що його переслідували, і він відбув покарання, він ходив на ці роботи, які йому суд присудив. І він виїхав в Україну, і потім після нашого ефіру прокуратура Автономної Республіки Крим з нами зв'язалася і попросила його контакти, і відкрила кримінальне провадження щодо нього як жертви окупаційного режиму. Ну, це одна історія. Це те, що я одразу можу пригадати, тому що це була моя історія. Я пишаюсь тим, що я за 4 роки мені за 4 роки жодного разу не було соромно за те, що я роблю. Це дуже круто, насправді. Ну, правда. Що би ви мріяли на перспективу для громадського радіо, для журналістики в цілому в Україні? Якісь, зокрема, побажання колегам і слухачам? Бажаю передавачу кожне місто України, щоб нас було чути всюди і завжди, щоб нас було чути на окупованих територіях, а ще краще, щоб окупованих територій взагалі до цього моменту вже не було. А я бажаю громадському радіо, щоб нас ставало більше і щоб нас знали більше, ніж 1+1. Дуже хочеться, ну правда. А журналістики, я хочу побажати незалежності. Це банально прозвучить, звичайно. Я хочу, щоб журналісти були незалежними. Я знаю, що це дуже складно, і я знаю, що це майже неможливо, принаймні в тих умовах, в яких ми живемо разом. Але я оптимістка, як Кирило Лукеренко. До речі, він теж оптиміст у цьому питанні. У нас є гасло «Слухайте, думайте». От насправді думати треба. Ну, ми стараємося це зробити, Ми так? намагаємося дати людям просто щось, на основі чого можна прийняти свої власні рішення. Просто не завжди довіряти комусь там, політикам, журналістам, там, якимось різним людям, а взяти різну інформацію і самому переварити, самому подумати. Розумієте? Це найголовніше. Тобто, власна точка зору. І ми намагаємося збільшити кількість таких людей своєю роботою. Я скажу так, ми стараємося. На загал, ми як команда, ми стараємося якнайкраще виконувати свою функцію. Ми дуже надіємося, що ми в цій країні виконуємо таку позитивну якусь річ, і за допомогою нас, як простих журналістів, ви можете краще зрозуміти все, що відбувається у цій країні, і з цим розумінням і з вашою допомогою вона стає з року в рік кращою. Принаймні, я на це дуже надіюся. Так, можливо, це зараз ще не видно, але, знаєте, як бувають випадки в житті, коли щось стається, коли тобі 20 років, і ти розумієш, чому це сталося. У мене були такі випадки, що зі мною сталося в 21 рік, і я це зрозумів аж через 10 років. І зрозумів, що, в принципі, якщо б цього не сталося, нічого б не було. Журналістської солідарності, щоб колеги по цеху більше були чутливими до розуміння своїх колег по цеху, менше засуджували, більше намагалися комунікувати, і щоб громадське радіо розросталося не просто за рахунок якоїсь фізичних речей, типу передавачів, а щоб ті цінності, які є у команди громадського радіо, це незалежність, неупередженість, збалансованість інформації, щоб ці цінності переймали інші колеги і рівнялися більше на громадське радіо, і намагалися будувати свою журналістику за цими принципами. Це, мені здається, більш важливіше. Мені за 4 роки жодного разу не було соромно за те, що я роблю. Це дуже круто, насправді. Ну, правда. Ні, взагалі було. Ну, такі, знаєте, це була передвиборна кампанія Трампа, і я вела новини, і це виглядало так. Я сіла перед мікрофоном, а це ж Трамп, Хіларі, і це все стільки новин, подій. І я сіла перед мікрофоном, надягла навушники і сказала: «Доброго дня, шановні слухачі, це Громадське радіо, в студії Вікторія Єрмолаєва. Сьогодні, 10 травня».